смачно, смачно дуже кльопа, вам готує піскарьова. Музика зі смаком. Всім привіт! Я дуже скучила за вами. Незважаючи на будь-яку погоду, в нас неймовірний класний настрій. Гарний початок дня, і я готую разом з вами спагетті з рибою. Можете мені не вірити, але я цю страву приготую за 4 кроки. Ну, просто як вгадати мелодію. Так, що нам потрібно? Беремо 500 грамів спагетті, солодкі помідори, ну, грамів з 300 білої риби, філе. Ну, це може бути дорадо, палтус. Ну, що у вас є, що вам смакує? Цедра і сок одного лимону, 80 грамів вершкового масла. Але я його завжди змішую з оливковим. Так смачніше. Я люблю молодий чесник. Ну, можна використати будь-який. Одна головка молодого чеснику, гірстка меленої рубленої петрушки, морська сіль і свіжозмелений перець. Я використовую 5 видів перцю. Починаємо. Крок перший. Візьміть помідори. Ну, я беру десь з пів кілограма. Обдаю окропом. Легше почистити. Тоді ріжу і давлю через сито. Можна просто збити блендером. Буде пюре. Крок другий. Трохи оливкової олії, трохи вершкового масла. Топимо на сковорідці і жаримо на ньому, просто припущуємо зубочок чеснику. Менше, ніж хвилинку. Потім додаємо помідорне пюре. Все, томимо на дуже повільному вогні 10 хвилин. Беремо до рук рибу, крок номер 3. Тримайте її, тому що вона вислизне прямо з рук. Або ні. Ріжемо на шматочки, об'єднуємо з томатним пюре, приправляємо соком і цедрою лимона, сіль, перець. І все. Тушимо 5 хвилин. Ну і останній, четвертий крок, як вишенька на торті. Кожна з вас вміє правильно зварити спагетті, тому що на пачці написано, скільки хвилин потрібно їм для приготування. Отже, відварили. Тепер змішали спагетті з помідорно-рибним пюре. Все присипати петрушкою, збризнути оливковою олією, ну на смак. І даємо на стіл. Ну що ж, мої любі, гарного вам настрою, крутого класного дня, смачного! До столу! Все буде смачно, все буде кльово, ваша Таня Піскарьова.